Спільний відпочинок, різноманітні тренінги та дозвілля. На сімейному форумі в Івано-Франківську говорили про підсумки діяльності проекту «Коло підтримки». Його організували у місцевому благодійному фонді «Карітас» для об'єднаних територіальних громад. Протягом 5 місяців працівники «Карітасу» і представники ОТГ проводили для родин різноманітні заходи. Для дорослих – навчальні тренінги, а от наймолодші учасники розважалися. Їздили в кінотеатри і брали участь у майстер-класах. Я робила майстер-клас, адвент-календар ми робили. Треба зробити диск, а на диск – цукерки. А в цукерках мають бути ще одні цукерки і побажання. За увесь проект працівникам «Карітасу» вдалося підтримати 30 сімей із 5 ОТГ. Це родини воїнів АТО та ті, що опинилися у складних життєвих обставинах і не можуть самостійно впоратись з проблемами. Не всі батьки компетентні, не всі мають час, не всі мають фах, щоб можна знайти підхід до тієї дитини, зберегти сім'ю. Наша основна мета – це зберегти родину і допомогти в співпраці з владою, з державними структурами, допомогти тій родині вийти з тих конфліктної ситуації, в яких вони є. Ці тренінги, які навчають батьків, як виходити з тих конфліктів, як виховувати тих дітей, що і як можна робити для них. Учасники проєкту «Коло підтримки» кажуть, така ініціатива їм та дітям пішла лише на користь. Тут вони не лише гарно проводили час, але й зуміли знайти собі нових друзів. Багато часу